Поставлю поки що його сюди. А, он для водички. Для водички я знайшла. Зараз. А може ні. Може все-таки оце. Тут водичка. Зараз поки що я йому налью. Нехай він поп'є. Можливо, в нього все-таки стрес. Сюди небагато водички налью. Щоб він зміг попити. Ти як? Можливо, це вони з тобою там і ганяли зранку. Але ти молодець, вижив. Все, пий водичку. Дай я тобі покажу, що тут водичка. П'єш? О, молодчинка, п'є. Я йому капелючку, каплиночку водички на дзьобика. Ну все. Ти в безпеці. Сиди. Ідемте, друзі, я покажу вам Юку. І Буська вискочила. Привіт, сонечко. Ти як? В порядку? Сьогодні я хочу ще сказати, бачите, оці оченята завжди. Ми телефончик, тому що нам уже більше 10 років, нашій Бусі. Я помітила, що після телефону в неї очі не йде сльоза, тобто не сльозяться. А сама почала купувати, знаєте, чорника Форта. Є така. Ми всі знаємо, що чорника дуже добре для судин і дуже добре для зору. Я по собі це помітила, насправді так. От тоді то був період, коли ми дуже сильно захворіли, пам'ятаєте, ми сходили в соляну кімнату, після того ще сніше було, і в мене зір почав зовсім пропадати. Я тоді купила черніку Форте і відчула отаку якусь гостроту зору. Ми почали самі постійно, ну, беремо зранку дві пігулочки черніки Форте. І ми вирішили, оскільки це рослинна пігулочка, витяжка із все згадала по-українськи, і буде чорниця. Витяжка із чорниці. Тому вирішили сьогодні їй дати. Зараз ми йдемо. Покажу вам зараз ще швиденько. Мені здається, що я вже дуже довго це із-за горобчика. Покажу вам, ще залишилися. Залишився такий інжир. Надалі залишився ще. Залишилися баклажани синенькі. Огірок. Ось такий висадимо разом із це. Торфовий такий стаканчик, перчик залишився, і це захист наших рослинок від слимаків. Поки немає їжачка, то будемо товкти шкарлупиння яєць сухе і обсипати ті рослинки, куди вони можуть залізти. Ми йдемо далі. Я зрозуміла, чому ти був такий активний і агресивний. Тому що привід ми забрали. Йдемо далі, друзі. Я зараз вам покажу Юку. Зразу прохожу і показую